Проект говорить Великий Львів – лідер серед інформаційних каналів країни. Про це свідчать вчорашні перегляди програми. Уже вдруге ми б'ємо рекорди за кількістю переглядів. Проект говорить Великий Львів став лідером інформаційного мовлення України у своєму слоті. Нам надзвичайно приємно, але ми розуміємо рівень відповідальності того, що ми говоримо, адже нас дивляться не лише у місті Львів, а й по всій Україні. Вчорашній випуск проекту говорить Великий Львів у прямому ефірі подивилися понад 500 000 глядачів та ще понад 200 000 людей у соціальних мережах. Рейтинг склав 0,6%. Частка переглядів становить 1,62%. Це найкращі показники серед програм інформаційного мовлення усіх українських телеканалів. Таких результатів команда шоу змогла досягнути лише за 2 роки у телеефірі. Ми для себе обрали формат прямого ефіру в першу чергу, і ми завжди про це говоримо, що в живому часі експерти, політики, і це і влада, і опозиція, військові, авторитетні люди мають змогу доносити свою думку в першу чергу до українців, які цей проект дивляться, в форматі дискусій, інколи гарячих суперечок між собою. Але наша аудиторія – це мудрі люди, які мають змогу слухати, аналізувати і розуміти з цих розмов, що в нас в державі відбувається. Ютуб-канал проекту уже перевищив позначку у 80 000 підписників. А за фейсбук-сторінкою програми стежать майже 150 000 людей. Що ефіру тисячі глядачів стають частинкою великого продукту, долучаючись дзвінками та коментарями у соцмережах прямого ефіру. Проект «Говорить Великий Львів» виходить щочетверга о 19:15 на телеканалах НТА та Еспресо, а також у соціальних мережах, збираючи навколо важливих суспільних тем, як політиків, так і волонтерів, громадських діячів та військових, що боронять Україну на сході нашої держави.